Слава Україні, слава Збройним силам України! І в цьому відео ми запрошуємо вас переглянути наш відгук про сервіс від компанії Техномаш Строй. Точніше, його, можна сказати, майже повна відсутність. Відео не буде, я тут не буду прям матюкатися, бомбити, щось там кричати, комусь щось доказувати. Просто розповім наш випадок, а ви вже в коментарях і для себе зробіть правильні висновки. То вже ваша справа, що ви з цього візьмете. Значить, в цьому полягає історія. Є у нас від цієї компанії, від цієї фірми екструдер. Підійшла чергова заміна робочих органів. Ну, не пам'ятаю, ми 2-3 рази вже шнеки міняли, а в цей раз вже підійшло діло до того, що треба було замінити шнеки самі і втулки оці робочої пушки, так би мовити. Повернемося трошки пізніше. Значить, замовлення робилося, грубо кажучи, десь місяць назад. Я знімав відео, вийшов на відділ по запчастинах, знімав відео, хлопцям відправляв, що нам потрібно. Далі. Отак я держав телефон, якби знімав на телефон, кажу, мені потрібна гайка, шнек, шайба компресійна, шнек, шайба компресійна і шнек. Перший зерновий шнек, він, грубо кажучи, ну, немає такого напрацювання, такої виробітки, як оці основні інші. Тому що видно тут, от, якщо йти, ось виточки стираються, і тут робоча частина, де найбільше навантаження. Тобто, в основному, в принципі, не завжди міняється оця частинка. Далі на відео кажу, мені в пушку потрібно. Тут оце ж воно, хомути оці знімаються, і ми отримуємо наступне. Це для прикладу покажу. Наступне. Отаку частинку нам була потрібна нова. І отут штопорним болтом втулка оця витягується і продається. Оце ми зробили таке замовлення. Ну, сказали, що зараз наявності якби немає запчастин, десь майже місяць чекати. Ну, що зробиш? Приблизно нам сказали ціну десь 4 до 5 тисяч, коротше кажучи. 4700 за оцей наш комплект, який я замовив, відео відправляв в Вайбері, тобто без всяких питань. Все, ну, очікуємо, що ж зробиш, якби війна на дворі, це таке, хтось воює, хтось ще щось, тому будемо чекати. Тим паче він працював з меншою продуктивністю, але працював, терпіли. Проходить десь, відправку зробили вони десь тижня через 3, це правду кажу, якби раніше, ніж через місяць. Ну, нічого, нормально, прийшла накладна в додаток нової пошти, всі справи, там ціна 4700 стояла, ну і добре, ну що, чекаємо, класно, відправили. Добре, що я не додумався, була така ідейка, коли, якби вже відправили, думаю, розберу, підготую, там оце все, тут же ж треба гріти, щоб розібрати, і прийду запчастини, почистили, все готове, клад-склад зібрали, та й все. Добре, що я це не зробив, зайва робота була. Буквально, виходить, побачили ж ми, що 4700 плюс доставка там 100 з чимось гривень була, побачили ми ці всі ціну, ці всі кошти, потім через за день, або як уже прийшло в Запоріжжя до нас, або за день того, в польоті міняється ціна, ставиться 6600. Ну там 6500 з чимось, ну з услугами нової пошти там 6600 з чимось щось вийшло, такі цифри. Я дзвоню ж Андрій, там, ну Андрій його, по-моєму, звати. Кажу, так і так, ну ви відправили, добре, класно, молодці. А що це, 4700 було, потім раз, 6600 стало. Ну, типу, у нас ціни піднялися. У нас вони кожного тижня міняються, кожної неділі, кожного дня, кожної години. Я кажу, ну так, треба було дзвонити якось, чи попереджати, не знаю. Ну, ясно, що якби запчастини такі, що ти якби нікуди не дінешся, по-любому треба замовляти, але такі речі треба попереджати перед відправкою. Ну, добре, да, типу, виправимося. Ну, добре, а що ж думаєш? Ну, по-любому, брати та треба, тому що чим робити корма, свинями не тільки, якби, ну, що зробиш. Ладно. Поїхав батько забирати, привозить, і що він нам привозить? Значить, привозить він наступне. Оце ось так. Оце було. І в першій доставці, сюди зведеться, оці три шнека. Розтлумачу, щоб не затягувати. Замовляли, тут виходить, що у нас перший зерновий, другий зерновий і середній оцей шнек, без шайб. Тобто, дивіться сюди навал, покажу. Ми замовляли гайку, шнек, шайбу, шнек, а вони нам прислали звідсіля.
Зробили ми розпаковочку, оце отак воно прийшло, однією посилкою отак воно прийшло. І дзвоню і кажу, а що мені з цим робити? За оцю втулку, значить, вони мені розповіли, що вона продається тільки от таким чином. Не розбирається, тому що оця втулка, яка витягається, оця частина середня, вона запресована або цільноточена, так би мовити. Тут видно, ясно. А оця штучка, вона витягується, цей болт викручується і вибивається ця втулка. Як ми це дізналися? Ну, якби по логіці видно, що воно штопориться. І плюс... Своя наша стара, ми її розбирали, витягували ту втулку, перевертали її. Покажу потім пізніше чого. Прислали таким чином, не мов би, це частина, вона витягується, але вона йде в зборі з корпусом. Ну і ясно, пацани ж накинули, не знаю навіть скільки тисяч, але накинули за цей корпус. Ну, Бог з вами, що ж зробиш, може і дійсно так. Хоча, ну, самі розумієте, що це не сінітниця така сама, як віднести до трактора, що... Не поршневу групу міняти на тракторі, а весь двигун зразу, тому що поршня всі підбираються із гільзами під кожен трактор, під кожен блок гільзи підбираються, а не взаємозаміні. Ну, Бог з ним. Далі, що ми бачимо відмінності, хлопці? Ось о наша стара пушка. Дивіться, прапорець оцей. Цей прапорець слугує для того, щоб не проверталося це все діло. Тобто ми його так збираємо, хомутик ставиться, і тут бовтик. І по направленому руху воно стоїть, ну, тримає, коротше, щоб не було провертання. Тут ми такого не спостерігаємо. Я відправляв відео на цей рахунок, ніхто нічого не відповів. Далі. Оця лієчка, це у нас вона ж ставиться сюди на зернову частину. Ось дивимося, надівається плотненько на стару, надівається. Отже, ця лієчка ось надівається плотненько, все нормально, тримається, все як полагається. Це оригінальна Уася пушка. Оце чудо ось прийшло. Видно там все? Видно, де? Що мені з цим робити? Саплей тут може намазати, або, я не знаю, силикончиком задуть. Що? О! Ну, це ж ми, ну, до слова, це ж ми замовляли, що в них, ну, якби це, знаєш, десь... Ну, це да, це в Техномажстрой, в офіційного, так би мовити, виробника оцієї штучки, ЕКГ-100. Замовлення робив по моделі екструдера, тобто немає ніякого стандарту запчастин. Ось воно, ось що у вас? Кожен екструдер різний чи що? Так ви таки кажіть, я не знаю, кажіть по рокам випуску, це що з цим робити? Де прапорець? Знімалося відео коротке, в Viber відправлялось, відповіді на це немає. Далі. Після розпаковки, що виявилося, що не вистачає, що це 6600 заплатили, не вистачає шайб, не вистачає шнека оцього першого, оцього, і не вистачає гайки. Другим відправленням відправляється гайка і оці дві шайби. За них ставиться наложка 1000 гривень. Плюс доставка, там 80 чи 100 було. 100 ще. Ну, коротше, це вже не суть. Ну, десь, хай навіть сотка буде. І 1000 гривень наложки ставиться. Питання. Окей, кажуть, що я їм неправильно дав замовлення, хоча скидав відео на Viber. Ну, що вони рахують звідтіля, ми рахуємо звідтіля. Ну, мені по цимбалах відео я скидав, якби з мене дурака хотіли зробити, та не вийшло. Потім сказали, що там комплектувальник помилився. Ну, греть з ним. Це ж таке... ЦАП відбувало той комплектувальник. Шайби і гайку відправляють за 1000 гривень. Добре, хай я відчитали звідсіля. Раз, два, три. Ось шайби, ну, дві шайби були в замовленні і три шнека. Звідсіля ви порахували. Я за ці шайби вже заплатив 6600. 1000 гривень, виходить, гайка оця коштує чи що? Що це таке? По гайці. Шайби, ну, не знаю, шайби ми чи підходять, чи не підходять, не знаю. Гайка. Дивіться на стару гаєчку, прокручую, зовнішній вигляд дивіться, особливості, відмінності дивіться. Тут такого немає, це по-перше. По-друге, різьба, різьбова часть, діаметр різьби, оця заводська, та що потрібна, тридцятка виходить, правильно? Ну, діаметр різьби, от валу, коротше, різьбової частини оцей, 30. Тут скільки? 29-28, щось таке, ну, штангільком міряли, 29-28, ну, ну, зараз стару гайку візьму,
Ну, я не знаю, на камері от буде візуально. Та дивись, видно, тіло, видно, тіло навіть менше. Видно, йолки-палки. Ну, це стару наверх накинь на нову, і воно буде видно. А ну? Є щось? Ну, видно, що воно біле, ну, просвітлює. Ну, воно видно тіло навіть, ну, тіло міряли більше, ось ж воно. Ну, в общем, ні, ну, щоб люди там не нервничали, ось дивіться. Ми міряли внутрішню цю гайку ось. Тут у нас 28. Тут міряли 26. 26 там і один, щось таке. Оце та нова гайка, яка... Ну, бо люди скажуть, ти тут міряв на руську різьбу, а тут внутрішню. Ну, все, ні, це 100%. Як то кажуть, якщо ми такі відоси знімаємо, то ми точно впевнені в своїх словах. Приходить вона за косар. Шнека нема. До сих пір шнека немає. Ми відмовилися вже від цих запчастин. Ми будемо повертати їм їх назад. Це по сумі тільки по цим грошам, які ми заплатили, виходить 7400. Я списувався з цим Андрієм, він дав мені адресу, там всі діла, куди відправлять, і написав, що доставка за ваш рахунок, ну, оцих запчастин, оцього повернення, так би мовити, оцього браку, оцього всього. Я написав, що вибачте, ну, а хто мені буде повертати оці всі кошти? От як мінімум 1000 гривень, що оці три поїздки до міста, плюс оця нова пошта, плюс, ну, за нову пошту, за доставку, плюс поїхати до міста, і час, і оці всі нерви, от за оцей брак ваш, і отака ціна, і хто мені буде повертати? Я, ну, ми заплатимо, як вони проігнорували, якби це повідомлення, ми заплатимо ті 100 гривень, вже відправимо їм, і будемо чекати повернення коштів. Якщо, в принципі, після цього у відео далі нічого не буде, то значить кошти все ж таки повернулися. Якщо далі буде якась вставочка, то там якісь цікавинки. Ну, я маю на увазі, може, якось комісії придумають там, що ми тут їх покачали по підлозі, може, з вас там треба зняти чогось, ще там гривень 500 чи 1000. Так що так, значить, що у нас по підсумку? Сервісу нуль, якості запчастин немає, стандарту запчастин немає. Оця фігня, оцей розвод з цією, з цим корпусом втулки, воно мені 300 років не треба. Якби всі токаря, всі люди, які технарі, хоч трошки розуміють. Якщо запчастина отак от бере, витягується. По-перше, у них, дивіться, вона якби сидить на місці, а ось штопорний болт, покажи, витачка от під штопорний болт, вона не сівша, якби, ну, просвердлена, не там, де потрібно. Видно чи ні? Тобто болт отак ото стоїть, він, ну, щоб стояв, коротше кажучи. Втулку свою стару, ну, у нас ми як, ми побачили, тут 58-й діаметр, у нас вже там 59 або може 60, ну, коротше, 59, непевно, плюс шнички з'їдає, і потім вже не та продуктивність, не та якість роботи, не та температура, яка повинна досягатися і все інше. Свою ми розбирали, я вже знімав оці хомути, ми свою втулку, тут не буде видно, вона там виїлась у нас в одному місці. І тут ще було зроблено все нормально. По-перше, що отвір оцей штопорний, втулку ми взяли оцю з цієї частини, з такої ж, вибили, перекинули, і вона чітко стала, оця виборка під штопор. Чітко стало, все закрутилося. Тобто, я не знаю, можливо, вузол навіть не вони виробники цього вузла були тоді, ще як ми брали цей екструдер, тому така якість. Ну, а так, от показали ми все, що є. Ну, підсумки робіть самі. Дуже цікаво почитати буде ваші думки з цього приводу. Ну, і дивіться, самі вирішуйте, що і як іде вам придбати. До побачення.